Привіт! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а це «Вісті Глобалайз» і знову про нестабільний світ. А творилося в ньому немало цікавого. Розповім про імпрінтинг, нові челенджі у соцмережах, проблеми КНДР і, знову ж таки, данських норок. Поїхали! Смертна кара. Практикують її у багатьох країнах. До прикладу, у США найвищу міру покарання застосовують до тих, хто скоїв особливо важкі злочини. А в Ірані на початку грудня повісили журналіста Амад Ньюс руху Лузама за критику режиму. А от в КНДР позбавляють життя далеко не за опозиційну діяльність. У Північній Кореї стратили капітана рибальського флоту за прослуховування Радіо «Вільна Азія». Про все по порядку. Радіо «Вільна Азія», як ви вже могли здогадатися, заборонена на вітчизні Кім Чен Іна ЗМІ. Чому? Бо його спонсорують американці вже 15 років як, і в КНДР його вважають таким, що пропагує ненависть до культури. Послухати ефіри на території Кореї неможливо. Усі сигнали блокуються спеціальними девайсами. Єдина можливість – море. Там можна упіймати частоту радіохвиль, хоч і слабку. От 40-річний капітан Чой і скористався цією нагодою. І не раз. За це його розстріляли на очах у сотні рибалок. Чой командував флотом із 50 кораблів. В ході розслідування він зізнався, що слухав передачі на радіо «Вільна Азія» із 24 років, відколи почав служити в армії радистом. У КНДР блокують усе, що пов'язане із закордонними медіа та платформами. Вони живуть у своїй інформаційній бульбашці, де Кім Чен Ін – єдиний і всесильний лідер, а увесь інший світ, окрім Трампа та Путіна, його злісні вороги. За порушення КНДРівських законів – страта або трудові табори. Про них я ще розповім. От що цікаво, в країні живуть більше 25 мільйонів осіб. Зрозуміло, за всіма не встежиш. Ну, 100% хтось та й буде займатися крамольними справами. Тому практикується такий метод, як інформатори. Звична практика для авторитарних режимів. Є розгалужена система людей, що дуже тісно співпрацюють із урядом і спецслужбами. На каналі «Знаєм 24» у нас є серія програм про спецслужби світу. Там, на прикладі комуністичних країн, ми розповідали, за якою схемою і якими методами працюють інформатори. Перегляньте собі на дозвіллі. Ну, а ми продовжимо. Так от, капітана Чоя здав якраз інформатор. Одне з джерел повідомляє, що через зростаюче становище і багатство, Чой, як власник флоту, почав ставитися до своєї бригади зневажливо. Один із рибалок помстився йому і здав його Департаменту безпеки. Але чому у нього взагалі виникла потреба в зарубіжних програмах? КНДР ж робить усе для того, щоб створити власні аналоги. Проблема тільки у тому, як зазначають в тому ж таки радіо «Вільна Азія», що південно-корейські програми – це постійна пропаганда. А РВА щодня по 6 годин транслює свої передачі корейською, де журналісти розповідають про те, чим і як живе світ. Уряд забороняє слухати ефіри американської РФА, адже вони нібито спрямовані проти КНДР, але деякі їхні ефіри популярніші, ніж навіть корейські телепередачі. Публічна страта капітана Чоя ще більш-менш адекватна. Стратили його перед такими ж рибалками, як і він. Демонстративно, щоб попередити і урізати шанси інших на прослуховування незаконного радіо. Transitional Justice Working Group, правозахисна організація, повідомляла про випадки, коли КНДРівські загони смерті страчували людей на дитячих майданчиках, у спортивних клубах, біля шкіл і на площах міст. Усе це заради залякування. У звіті організації йдеться про те, що членів родин засуджених до смертної кари разом із дітьми інколи змушували спостерігати за стратою. Тіла після убивства лише у рідкісних випадках передавали родичам. Не говорили і про місце захоронення. Страчують і в таборах праці. За даними BBC, в країні діють близько 25 таких місць. А станом на 2018, якщо вірити організації Human Rights, там утримували до 120 тисяч в'язнів. Причому більшість із них – порушники режиму, тобто дисиденти, опозиціонери та інтелектуали. Інша категорія – крадії, навіть дрібні, насильники, убивці та перебіжчики, що хотіли втекти в іншу країну. Зазвичай такі табори розташовані у віддалених районах країни. За даними ООН, для північнокорейців фраза «відправлений у гори» стала синонімом процесу насильницького зникнення. Кажуть, що найбільші табори простягаються на сотні квадратних кілометрів. Там вони займаються важкою працею – вирубка лісу, обробка деревини, їх вивозять на різні чорнові роботи і так далі. В нульових був інцидент, коли близько 80 в'язнів змусили спостерігати за стратою трьох жінок. Тих, хто дивитися не хотів – теж під кулі. До речі, про метод страт. Активісти Justice Working Group опитали 610 перебіжчиків, і якщо вірити їм, то каральний загін складається всього із трьох осіб. Вони одночасно випускають по три кулі. Це найпростіший метод унеможливити шанси засудженого на виживання. Страти досі залишаються основним методом розпалювання страху та стримування громадян від участі у діяльності, яку режим класифікує як небажану.
Ну, а тепер до челенджів. У середині грудня на тіктоці користувач Пітер Віджеланте, фітнес-тренер зі США, запустив своєрідне змагання у соцмережах. Ось таке. Суть зрозуміла, та й виглядає доволі просто, але далеко не всі змогли повторити цей трюк. Тіктокери, яких спіткала невдача, кажуть, що найскладніше на початку, важко навіть стати у висхідну позицію. Але знайшлися і ті, хто не просто повторив цей трюк, але й навіть перевиконав його. От і ми зараз перевіримо. Так, фізкульт хвилинка закінчилася. Ідемо далі, поговоримо про імпринтинг. Імпринтинг – це психофізіологічний механізм, згідно з яким образ, сприйнятий в певний кризовий період розвитку, міцно запам'ятовується в мозку, трансформуючись у стійку програму поведінки. Це Джо Гатто – американський природознавець, дослідник, письменник, науковець, і я би продовжував цей список вічно, але його роботи скажуть і за мене, і за нього. Прославився він тим, що вивчав імпринтинг у тварин. Якщо простими словами, тварина прив'язується до того, кого вперше бачить, а потім переймає його навички. Так от Джо досліджував це явище на диких індиках. Він протягом 2 років жив разом із ними так, ніби він їхня мама. Джо почав всиновлювати молодих тварин ще з дитинства. Єнотів, білок, лисиць. Він відчував, що тварини після спілкування із ним почали віддавати перевагу саме його компанії, а не представникам їхніх видів. Багато із них навіть спали з ним у ліжку. У 90-х він почав цікавий експеримент тривалістю у 2 роки. Побудував невеличку ферму, де вирощував диких індиків. Ще до того, як вони вилупилися, він з ними говорив, привчав до свого голосу, а паралельно вивчав індичу мову. Так, до справи він підійшов дуже серйозно. І ось як звучить індича. Цей звук має багато різних значень. Все залежить від ситуації. Може означати «я тут, де ти», «хто ти», а може і сигналізувати про небезпеку. Це дослідник Лавет Вільямс, і він визначив, що індики для спілкування використовують 30 різних звуків. Вони поділені на різні категорії – небезпека, спілкування, дослідження навколишнього середовища і навіть розмови про інших тварин. Джо Гатто керувався його дослідженням, коли вивчав індичу. Каже, що з 90-х навчився розрізняти, що йому хочуть сказати індики, але сам може відтворити не всі звуки. Я вивчив їхні звуки, і коли я чую якісь характерні, то чітко розумію, що мої індики зустріли в лісі гримучу змію. І це точно гримуча, а не якась червона. Про це говорять специфічні звуки. Запитаєте, навіщо йому це все? Гатто зацікавився питанням імпринтингу уже давно, але емпірично дослідити це зміг тільки в 90-х. Звідтоді він продовжує вирощувати за схожим принципом інші популяції диких індиків. Вивчати мову, поведінку і специфіку життя. Він написав про це не одну книгу. Не раз виступав на різних конференціях, але кінцевою метою його дослідження було зовсім не наукове відкриття. Ну, частково. Гатто намагався довести, що тварини, а особливо індики, здатні вчитися і жити на рівні з усіма живими істотами. Існує поширена помилкова думка, що індики – це дурні птахи. Що ж, відколи ми почали жити разом, я помітив, що вони демонстрували дивовижність, веселість і вроджене розуміння до будь-якої істоти у своєму оточенні. Вони навчили мене різним цінностям і відкрили зовсім інший світ. Джо настільки перейнявся життям індиків, що навіть переживав за свій зовнішній вигляд. Про всі його пригоди в тваринному світі є чимало документалок. Крім індиків, є ще такий же експеримент із оленями. Якщо вам цікаво, то на YouTube можна знайти за назвою «Touching the Wild». А тим часом данський уряд усе ніяк не може залишити у спокої похованих на початку листопада норок. Вони знову повстануть зі своїх братських могил. Ковід. Данія викупає мільйони норок, яких убили через коронавірус. Тіла 4 мільйонів тушок планують дістати із ями, щоб попередити потенційне забруднення довколишнього середовища. Спитаєте, чому вони одразу про це не подумали? Усе просто. В уряді заявили, що тоді не розглядали можливості екологічної катастрофи, намагалися якомога швидше позбутися мертвих тіл.
Чиновники запевняють, що це відбудеться у травні, коли ризик передачі коронавірусу від померлої тварини мине. Ті норки не дають спокою данським урядовцям від першого ж дня їхнього поховання. Їхні тіла в землі почали розкладатися, утворилися гази, і вся ця маса із кількох мільйонів тіл розбухла, і вони вилізли з-під землі. Проблему вирішили, присипали хімікатами і додатковим шаром ґрунту, але не врахували, що одне із захоронень було біля громадського озера, де люди влітку відпочивають, а інше біля джерела питної води. Як тільки норки припинять передавати COVID-19, їх викопають і перевезуть на спалювальний завод. Там їх ліквідують разом із іншими комерційними відходами. Ну, так би й одразу. Справжнє скандинавське поховання. Якщо хтось не знає, що коїться, то нагадаю, в листопаді з'ясувалося, що норки можуть передавати коронавірус до людини. І не просто ковід, а мутовану версію. Тому, щоб зберегти ефективність вакцини, усю популяцію норки на данських фермах вирішили знищити – до 17 мільйонів тваринок. А це неабияк вдарило по хутряному бізнесу країни, адже Данія – найбільший виробник хутряного одягу саме із цих тварин. Там щороку в комерційних цілях убивають до 13 мільйонів норок. Ну, а на сам кінець – історія про літню американську пару, яка присвятила 7 років свого життя на благодійність для дітей. Ця пара пенсіонерів виготовила 1400 іграшок, щоб подарувати їх на Різдво. Майк і Джуді Салівани уже майже 10 років як у відставці. Майк – військовослужбовець із 26-річним стажем. За плечима – війни у найгарячіших точках планети, серед яких і операція «Буря в пустелі». А в нас, до речі, є програма про цю бійню. Ось тут. Так от на пенсії зайнятися було нічим, і вони вступили до деревообробного клубу. Так з'явилася ідея почати волонтерський проект із виготовлення іграшок для дітей. Те, що 7 років тому почалося як хобі, переросло у справжню місію. Вони дарують батькам і дітям власноруч зроблені іграшки. Майк і Джуді працюють у своєму магазинчику щодня. Усі іграшки перевірені на власних онуках. Їх мають аж 14, а ще 4 правнуки. Тому в якості можна і не сумніватися, раз вони вже пройшли таку прискіпливу перевірку. Майк свердлить, пиляє, шліфує, вирізає і робить всю чорнову роботу. Джуді займається декораціями та дизайном, а розвозити все це допомагають їхні діти. Цьогоріч іграшки особливо потрібні. Пандемія завдала удару по економіці, а багато батьків не змогли ходити на роботу через карантин. 1400 іграшок – це їхній особистий рекорд. Скільки це все коштує, поки не порахували. Але минулого року пара витратила $19 000. Це з урахуванням виготовлення, відправки в різні штати і витратами на матеріали. Плюс щорічний внесок у деревообробний клуб. Ще $3000. А тому вони створили сторінку на GoFundMe для збору коштів, адже всі виготовлені іграшки в магазині не продаються, а роздаються безкоштовно. Це робить мене щасливим. Після війни в мені залишилося багато осколків, тому працювати інколи буває важко. Але результат вартий всіх витрачених сил. Ось так Салівани на власному прикладі доводять, що світ не без добрих людей. Ну а на цьому в мене все. З вами був Фахрудін Шарафмал. І Вести Глобалайз. Побачимось!